Закон любові. Як прекрасно і влучно апостол Яків називає Божу волю, яка полягає в тому, щоб ми любили, а не чинили помилки чи когось кривдили. Любити – ось царський закон любові. Божою волею є насамперед те, щоб ми нікого не кривдили. Це і є сенс 10 заповідей. Ці заповіді оберігають нас від того, щоб ми ставили когось чи щось на місце Бога, від нешанобливого висловлювання про Бога, який нас любить і вчить любити, від занедбання святого дня, від нехтування батьків, від вбивства, перелюбу, обману, крадіжки, пожедливості. Людина насамперед не кривдь ані себе, ані ближніх. Однак не задовольняйся тим, що стримуєшся від кривдження. Люби. Що більше любимо, то більше виконуємо Божу волю. В офіційному коментарі до 12 кроків і 12 традицій анонімних алкоголіків читаємо: лише тоді, коли ми намагаємося узгоджувати нашу волю з волею Бога, тоді починаємо правильно використовувати її. Для нас усіх це справді було чудесним откровенням. Уся наша проблема полягала у неправильному користуванні силою волі. Коли ми слухаємо Бога, коли узгоджуємо з Ним наші рішення, тоді починаємо правильно, наймудрішим з усіх можливих способів використовувати нашу свободу. Бути абсолютно вільним означає узгоджувати з Богом спільні мрії і бажання, спільні ідеали, прагнення і життєві цілі. Саме у цьому полягає будування щораз доскональніших відносин з Богом. Хто доходить до цієї стадії розвитку, той узгоджує з Богом кожне своє рішення. Тут ми маємо право запитати, чому варто слухати Бога, чому ми повинні саме з Ним узгоджувати наші прагнення і рішення. Отож, не тому, що Він так хоче і є господарем Всесвіту, а винятково тому, що Бог кожного з нас найкраще розуміє і наймудріше любить. Бог розуміє мене незрівнянно краще, ніж я розумію самого себе. Бог любить мене мудріше і вірніше, ніж я зумію коли-небудь полюбити самого себе. Бог знає, що є в наших серцях. Ісус не мусив нікого про це питати. Саме тому лише Бог може тобі і мені у кожній ситуації вказати найкращий життєвий шлях. Ми часто підказуємо собі такі життєві дороги, які ведуть до кризи і страждання. Так само і наші ближні часто навіть пропонують нам таку поведінку чи такі відносини, які віддаляють нас від нас самих і від радості. 11-й крок, як і 3-й, повторює, що йдеться про виконання волі Бога, хоч як ми його розуміємо. Це доповнення є підтвердженням, що навіть на такому етапі розвитку наше розуміння Бога далі залишається далеким від досконалості. Адже зріли і в повноті ми не розуміємо навіть самих себе. Часто дивуємо самих себе і не можемо вказати мотиви наших вчинків чи причини наших помилок. Важливо, щоб тоді, коли доходимо до 11-го кроку, зрозумілим для нас було те, що Бог, хоч продовжуємо розуміти Його тільки частково, і кожен з нас дещо інакше, це наш друг, який безмежно любить тебе і мене. Через свого сина Він став людиною. Бог любить нас безумовно, без жодної нашої заслуги, зблизька, з тієї незручної землі,
а не як у Старому Завіті, зі зручного, але далекого неба. Його Син Ісус Христос, який становить з ним одно, любить так жертовно, що дозволяє себе прибити до Христа, адже знає, що більше за мене і для мене страждає той, хто любить, що то більш очевидним для мене є те, що він любить. А після своєї смерті у людській природі Ісус повертається воскреслий. Він робить так не тому, щоб помститися чи забрати назад свою любов, а щоб сказати, що надалі любить. 11-й крок з найбільшою силою переконання, з найбільшою рішучістю і радістю можуть реалізувати ті, які вже досвідчили цю дивовижну Божу любов. Я хочу слухатися того, хто віддав за мене життя з любові. Адже такої великої любові не виявив мені ніхто з людей. Ані мама, ані тато, ані мої найкращі друзі. Бог власним життям гарантує, що любить мене. Виконання Божої волі має абсолютний сенс для тих, які не тільки вірять в те, що Бог існує, але й довіряють Богу, бо Він любить. Це пояснює нам апостол Яків, коли питає, «Яка користь, мої брати, коли хтось каже, що має віру, але діл немає? Чи може його спасти віра? Та хто-небудь скаже, ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу моїми ділами мою віру». Віра в Бога, який любить, і довіра до Його сповненої любові опіки проявляється тільки в одній формі вчинків, а саме у виконанні Його волі. Адже, як пояснює нам апостол Яків, і диявол не тільки вірить, але навіть знає, що Бог існує. Визнає цей факт тремтячи, а попри це не любить, не чинить те, що добре, не виконує волю люблячого Бога. Я не можу бути людиною, яка справді вірить в Бога і вірить Богу, а також вірить в те, що Бог мене любить, і що саме Він підказує мені найкращий шлях, якщо у щоденному житті не хочу пізнавати і виконувати Його волю. Коли якась людина каже мені, що вірить, але не практикує, то тоді я пояснюю, що це твердження таке ж абсурдне, як і твердження, що я живу, але не дихаю. Одне і інше є вигадкою, самообманом. Хто не дихає, той помирає. Хто не виконує Божу волю, той поступово потраплятиме у кризу і переконуватиме себе, що Бога не існує. Варто згадати про ще один надзвичайно важливий аспект, який пов'язаний з 11-м кроком. Отож, порада, яка випливає з цього кроку, щораз глибше пізнання шляхом молитви і медитації волі Бога для її виконання, підтверджує, що тут без найменшого сумніву йдеться про правдивого Бога. Звідки такий висновок? Звідти, що якби у програмі 12 кроків не обов'язково йшлося про правдивого Бога, а, наприклад, про якусь людину, групу людей, інституцію чи ідеологію, про якусь доктрину чи людську владу, то ця програма вела б до патології. Адже тоді вона пропонувала б мені молитися до якоїсь людини, групи людей, інституції, ідеології чи речі, і щораз відданіше виконувати волю цієї людини, групи, інституції, ідеології, доктрини чи речі. Наслідок цього така програма вела б мене від однієї з форм кризи до іншої, від одного поневолення до ще більш радикального поневолення.
Одинадцятий крок стане для нас благословенням, якщо через молитву і медитацію ми щораз краще пізнаватимемо і виконуватимемо волю Бога і нікого іншого. Деякі люди, які аналізують програму 12 кроків, ставлять питання про те, чи це духовна програма, чи релігійна. Ставити подібну роз'єднану альтернативу неправильно, адже духовність – це така особлива людська риса, притаманна всім людям, яка робить нас подібними до Бога. Усе інше, що в людині специфічно людське, зокрема і релігійність, це плід духовності. Адже створення людини відбулося тоді, коли Бог вдихнув у тіло Адама свій дух. Духовний розвиток веде до щораз більш зрілих форм релігійності, тобто до побудови щораз більш свідомих відносин з Богом. Програма 12 кроків надзвичайно виразно підтверджує цей принцип. Хто реалізує третій крок, той починає будувати сповнення довіри відносини з Богом, про якого на цьому етапі розвитку він знає принаймні те, що Бог – це той, кому варто віддати під опіку своє життя, бо він має силу врятувати навіть тих, які почуваються безсильними перед якоюсь залежністю чи якоюсь іншою серйозною і навіть смертельно небезпечною слабкістю. У великій книзі анонімних алкоголіків Біл неодноразово підтверджує, що його особистий духовний розвиток на основі програми 12 кроків вів його до щораз більш свідомих, глибоких і близьких відносин з Богом. Остаточною метою цього розвитку є 11-й крок, який завдяки молитві і медитації веде людину до близьких відносин з Богом і дозволяє їй правильно розпізнати і виконувати Божу волю у щоденному житті. Тому 11-й крок веде на шлях святості, яка є найвищою формою духовного і релігійного розвитку. Реалізація програми 12 кроків можлива тоді, коли духовний розвиток веде людину до відкриття Бога як особистості, тобто такого Бога, який нас розуміє, піклується про нас більше, ніж найкращі друзі, який нас любить і вчить нас любити. Це Бог, люблячий Батько, який вповні об'явився в Ісусі Христі, який допомагає людині жити в дружбі з ним, з самою собою і з ближніми. Не випадково у формулюванні чергових кроків програми Біл насамперед звертався до послання апостола Якова з Нового Завіту, адже це послання містить детальні вказівки на тему будування тісних відносин із Богом, а також такого мудрого і благородного способу поведінки, який є плодом саме цих відносин. Умовою реалізації програми 12 кроків є поступове відкривання правдивого Бога-творця завдяки духовному розвитку. Розвиток у цій сфері веде до розвитку релігійності, тобто до нав'язування з Богом глибших відносин, ніж наші відносини з самими собою чи з іншими людьми. Завдяки цьому подвійному розвитку, духовному і релігійному, ми звільняємося від усіх поневолень чи інших серйозних небезпек. Утім, програма 12 кроків не обмежується залежністю до якогось конкретного віровизнання. Сам Біл був протестантом. У вирішальні для його розвитку роки близьким другом, довіреною особою і духовним спонсором Біла став католицький священник-єзуїт, отець Ет Зе. З опублікованого листування Біла з отцем Едом випливає, що творець програми 12 кроків був близький до офіційного переходу на католицизм.
Тоді згаданий католицький священик порадив йому цього не робити, адже помилковим було б твердження, що програму 12 кроків від початку до кінця можуть виконати тільки католики, а не, наприклад, протестанти, православні чи люди, які ще на іншому шляху доходять до зустрічі з люблячим Богом, особою, який допомагає людині рятувати саму себе і підтримувати інших людей на шляху звільнення від різних форм безпорадності.